Іменем Віталік Церква. Перший раз. Помахайте привіт. Помахай привіт. Діма, привіт, помахай. Ти помахай. Де ви зараз є? Де ви є зараз? Мимці. А ти де? Де є? Я в цирку. Я в цирку, кажи, а? Я в цирку. Так. Показуємо, що я в цирку. Оркестр. А тут купа канатів всяких. Людей. Добре. Свидание я тоже жду. Ну что, идем? Иди дальше. Яленочка, бач? Типа. Треба, знаєш що? Треба буде піти все-таки. І якщо ви вже всі будете здорові, ми підемо туди, може там ще ялинку не розібрав. Подивимося на ту якусь ялинку. В центрі. Зіскочиш сам, щоб тобі руку дати. Давай. Раз, два. Ой, мокрий. А холодно. Тепер будеш мерзнути. Раз, два. І ти вже навчив? Раз, два. Ей! Що, пішли? Пішли. Біжмо. Діма! О, в такому ми цирку були. У 2018 році. Вони були перший раз в житті. Своєму скажіть привіт. А Нікіта. Я був другий раз в своєму житті. Я не дуже горю бажання, я більше люблю в кіно ходити, на мультики. Але ж таке, раз показати треба було, правда? Раз ходити треба було. Нічого, ми може літом підемо всі в круте кіно. В якусь 3D-шку або не 3D-шку, але буде кльово. Вон літак полетів. Летить там літак. Бачите, вон там літак летить? Вон там Ой, вже не видно. Чуєте звук? Ото тільки що летів літак, я бачив за хмарами. Може він зараз ще десь буде видно його, може ні. Тільки що тут пролітав. Двіський коник. Коник, двіський коник. Де? Аво! Це пілітей! Ай! Чекай, бо коник з нас злякався трошки, чекай. Ми дуріємо. Чекай, візьми. Коник, ми бігаємо, він боїться, бач. Не розуміє, що робиться. Добре, ходи.